Якщо в силу вимог чи обставин прийшлось придумати нову технологію, як проходить процес її обґрунтування? Чи доводилось проводити експерименти самому? Знаєте, пане Віталію, я проводжу експерименти постійно. І підопитні кролики, і я, і мої замовники. Але так як я трошки розбираюся в нормативах і властивостях матеріалів, мої ризики, вони мінімальні, так скажемо. Тому я іноді приймаю доволі сміливе рішення. Але все одно, коли я продумую технологію, потім ми її застосовуємо, вона потребує коригування. Там десь заміни якогось матеріалу, або заміна послідовності дій може бути, да, і так далі. Але інженер – це професія створення технологій. Це моя професія. Тобто я все життя створюю технології, спираючись на властивості матеріалу, вміння організувати процес, навчити людей там і так далі. Як проходить обґрунтування? Справа у тому, що кожен раз, коли ми приймаємо рішення, треба робити техніко-економічне порівняння варіантів. Це єдине обґрунтування, котре може бути. Просто ісходячи з того, що в мене великий досвід за плечима, деякі речі я вже знаю, що не дуже гарні. А деякі я експериментую і дивлюсь. От, наприклад, стовпчатий фундамент, про котрий питав пан Юрій, я розробив повністю от і до. Хлопці зробили, всі задоволені, все нормально. Зробили фундамент швидко, зручно. Все, ця технологія відшліфована, зроблена, і вона вже застосовується у нас в типовому проєкті. Я її розглядаю. Тому саме так воно і відбувається. Я знаю багато технологій, я дивлюся, вони підходять, не підходять. Якщо десь по параметру не підходить, я коригую якусь стару технологію або розробляю повністю нову технологію. І по опиту рахую кошторис. Якщо по грошах це виходить вигідніше, то я її застосовую. Якщо вона виходить дорожче, я від неї відмовляюсь. У мене багато було рішень, котрі, на жаль, не пішли. Вони були помилкові. Тобто мали високу трудоємкість, там десь пішов на поводу реклами, десь там щось сам перемудрив, тому що не дарма кажуть, одна голова гарна, а дві краще. Все ж таки, одна із моїх функцій як головного інженера проєкту – це вчасно схопити за руку конструктора, котрий, на жаль, іноді шифрується, а мені потім видає готовий об'єм і каже, а я вже закінчив. Потім отримую по шиї, я йому нагадую, що у вас є умова. Ви спочатку зі мною обговорюєте всі принципові рішення, а потім лише робите креслення. Все, і переробляє. І не один раз таке було, що переробляли цілі розділи. Тому що конструктори, котрі у мене працюють, вони не мають практичного досвіду. На відміну від мене. Бо я десятки років пропрацював виконробом. Я організовував весь процес, працював напряму з людьми. Тому я знаю трошки більше, відчуваю трошки більше, як це і що буде. Тому обґрунтування – це досвід, кошторис, час. Іноді замовник каже, мене гроші не цікавлять, мені треба швидко. Все. Тому ми вибираємо іншу технологію, щоб ми могли зробити швидше. Або процес організується так, щоб паралельно робилось декілька елементів, а потім збиралися на об'єкті. Тобто це проєкт виконання робіт відшліфовується. Ну і експерименти, як я сказав, це постійно. Тобто цей будинок – сплошний експеримент, моя оранжерея – сплошний експеримент, мій льох – експеримент. І всі ці експерименти я потім розповідаю вам на своїх вебінарах. Показую вам фото, розповідаю теорію. Якщо це спрацювало і працює, я кажу, добре, воно працює, використовуйте. І багато з моїх замовників також проходять через це. Ще одна технологія – оздоблення сарайчика профлістом без кріплення. Є вебінар, де я поділився своїм досвідом, показав вам фото, як це робилося, з якими трудностями ми столкнулися, і показав результат. Я результатом задоволений. Але те, що це трошки більш трудоємко, ніж я розраховував, так, це є. Тому тут важливо правильно підібрати матеріали, скоригувати. Тобто вона буде скоригована, і якщо десь у замовника буде необхідність такого рішення, в мене вже є відшліфована технологія, котру я розробив як інженер.